Компанія Refinish – ексклюзивний імпортер в Україні торгової марки Kartek. Kartek Fast Glaze – це високоякісний спрей-віск, який надає новим і полірованим фарбованим поверхням рівну обробку і дуже глибокий блиск. Він швидкий і ефективний у використанні. Він не жирний і не містить голограм. Розпилюйте засіб в нерозбавленому вигляді на поверхню і нанесіть його чистою тканиною круговими рухами. Потім відполіруйте до блиску іншою чистою тканиною.